Ось так на проспекті Миру косять траву. Пан Олександр займається цією справою вже 20 років. Каже, раніше основним інструментом була ручна коса. Зараз працює на міні-тракторі. Щодня чоловік викошує понад 30 гектарів бур'яну. Беремо бур'ян, ділимося. Щоб красиво було, щоб не заростали, ми часто вбираємо. У міськ Зеленбуді розповідають, за їхнім підприємством закріплено 320 гектарів землі по всьому місту. Газони вони косять двічі або тричі на місяць. Місцева жителька пані Ольга розповідає, щодня тут гуляє з сином. Свіжоскошені траві радіють вдвох. Ми дуже довольні, травку покосили, ми тепер можемо погуляти на травці. Хорошо з дитином. В департаменті екологічної політики міськради кажуть, за підопічними територіями стежать спільно з інспекцією з благоустрою. Проводять рейди, перевіряють, чи косять підприємства бур'яни та карантинні рослини. Бо вже за 3 тижні почнеться цвітіння амброзії. Для зменшення її негативного впливу на здоров'я містян розробили програму з її ліквідації. Амброзію дуже важливо покосити до того моменту, поки буде образована пыльца. Буде неоднократний покус осуществляться. И достаточно засевается плотный газон, который не дает возможности прорастать карантинным растениям. Науковці говорять, амброзія добре пристосовується до будь-яких умов. Цвіте з середини липня до кінця жовтня, до перших заморозків. І щоб бороти цю живучу рослину, потрібен комплексний підхід. Це крайне складна стратегія, вона має бути з ювелірною точністю розроблена. І от такий газон, як ми сьогодні побачили, це один із реальних методів контроля амброзии в городских условиях, потому что применять гербициды, которые являются достаточно токсичными препаратами, это не выход. Фахівці наголошують, люди, які страждають на алергію, мають дотримуватись певних правил. Бо ж сінна лихоманка може спричинити тяжкі ускладнення, напад бронхіальної астми, кропивницю, набряк квінки та навіть анафілактичний шок. Дуже прошу виходити на вулицю, звісно, з со спреем, который смывает слизистую носа от аллергена. Часто умываться, смывать эту пыльцу с лица, с волос, переодеваться. А ще людям, схильним до алергії, лікарі радять в період цвітіння амброзії менше перебувати на вулиці, вдома зачиняти вікна і вмикати кондиціонер, а при перших симптомах недуги відразу звертатись до спеціалістів. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».